адмінбудинку провели засідання колегії райдержадміністрації. В Ставищенський район завітали представники Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Київській області. У Ясенівці відсвяткували День села. Села Кислівка та Буда Таращанського району відзначили свій день народження. Жителі села Веселий Кут вшановували свій рідний батьківський куточок. Фестиваль вареників провели в селі Антонівка. Ювілей відзначила Розкішнянська загальноосвітня школа. Турнір з мініфутболу пам'яті Олександра Панченка провели на районному стадіоні «Колос».